Всім привіт! Сьогодні готуємо цікаві та надзвичайно смачні кекси. А для їх приготування нам знадобиться яйця, цукор або підсолоджувач, збиваємо до однорідної білої маси. В яєчну масу вводимо олію. Ретельно змішуємо та додаємо фруктовий йогурт. Далі підсипаємо трохи розпушувача або соду. Змішуємо до однорідності та залишаємо на 10 хвилин. На даному етапі я додала родзинки та насіння чія. Поступово додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Тісто розкласти по формах, заповнюючи на 3/4. Можна приготувати в маленьких формах або спекти один великий кекс. А готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Охолоджені кекси посипаємо цукровою пудрою та подаємо до чаю. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!